як спосіб життя. Без паркету не уявляє себе Ярослав. Танцює понад 15 років. До душі танці естрадні. Каже, для нього це насамперед релакс. Для мене танці – це не напряження, що ти приходиш на репетицію і тобі потрібно напрягатися. Я розслабляюся в танці. Я получаю наслаждение от того, что я делаю. Це зараз Ярослав виходить на паркет з дружиною. А були часи, коли вони танцювали поодинці. І саме танець їх об'єднав. Олександра зізнається, тривалі репетиції, синці на ребрах, незручні сценічні костюми – це все заради позитивних емоцій глядачів. Повний зал аплодисментів, коли люди раді тому, що ти подарував йому удовольствие, щастя, це того стоїть. Один із найвідоміших видів сценічного мистецтва – балет. У його основі – історія. Однак її не промовляють. Мовляють словами, а розповідають за допомогою рухів. Аліна Веретіна в балеті понад 20 років. Розповідає, аби бути ніжною та пластичною, майстерність відточує 24 години на добу. Балет взагалі требує фізичних сил на 100%. Він не дуже любить лінівих і потрібно викладатися кожен день. Это самое сложное, потому что обычно мы работаем без выходных. А ось так по-запальному витанцьовує колектив грузинських танців «Шабатоба». І хлопців та дівчат ролі різні. У перших рухи різкі, у других – витончені. В грузинському танці дівчинка немножко несе немножко другу техніку, ну, совершенно, скажем так, да? Пластики, рук, ног, спини, которая постоянно должна работать. Кажется, что это безумно легкі движения, на самом деле задействуется полностью весь корпус. Танці – це не просто рухи, а ще своєрідна арт-терапія, зазначають психологи. Коли ми дорослішаємо, то єдність тіла та емоцій притуплюється. При помощі движения ми восстанавливаем этот контакт нашей личности с нашим телом и с нашими эмоциями и с нашим чувством. Влаштувати собі таку арт-терапію може кожен. Для цього не обов'язково бути професійним танцівником. Просто усамітніться, увімкніть музику та рухайтесь. Кристина Малікова, Борис Євхімов, Андрій Лато, Open News, телеканал «Відкритий».